У нього позаду кілька операцій, і нині він на шляху до одужання. Владислав – один з нацгвардійців, яких у ніч на 27 січня розстріляв Артемій Рябчук. Лікарі кажуть, поранення, які отримав хлопець, поступово загоюються, та найближчим часом його мають виписати. Я вже чувствую, як я способен самостійно передвігатися. Тобто мені це приносить дике удовольствие. Тобто я бачу, яка за окном погода, я радуюсь, що я живу. Тобто, що я зможу в скорім часі вийти погуляти в парку. Тобто, я щаслив. А ще 3 тижні тому він був у тяжкому стані, як фізично, так і психологічно. Ті страшні події, каже хлопець, був наче страшний сон. Чому Артемій так вчинив, не розуміє і досі. Жодних конфліктів між солдатами Владислав не пригадує. З Артемієм він непогано спілкувався і у той день нічого не відчувало трагедії. Був супер состав караула. І коли узнав, що буде цей состав, я думаю, о, да, сьогодні буде класний день. Сьогодні пройде, він швидко так прилетить. Вот. І коли я тоді уходив спати за час до трагедії, я також з ним, з Артемом, спілкувався, і я навіть подумати не мав, що у нього щось в голові таке може сидіти. Я спокійно, я знав, що він сидить в тривожній групі, він мене охороняє, я можу йти спокійно спати. Про подальше майбутнє хлопець поки не загадує. Зараз на нього чекає реабілітація. Питання, чи повернеться він на службу, поки відкрите. Я, в принципі, не проти. Тобто, якщо я піду обратно в армію. Я не можу точно відповісти на цей питання зараз. Тобто, повно розкрите, тому що до сих пор у мене є і переживання по поводу самої трагедії. Тобто, це все. Я, в принципі, оружие зараз не можу бачити. Не то, щоб вживу по телевізору, навіть на нього не дивлюся зараз. Ще один поранений нацгвардієць також впевнено йде до одужання. Його вже перевели з реанімації. Він також з положительною динамікою був переведений в відділення хірургії. Рани на бідрі заживають благополучно, інородні тіла у всіх були удалені. Зараз проблеми з заживленням рани передньої брюшної стінки. 22-річна нацгвардійка Жанна Шарова постраждала найбільше. Тож ситуація у неї найскладніша. Лікарям вдалося неможливе. Вони врятували дівчині життя. Та попереду на неї чекає ще кілька операцій. В неї розрушений хребець і треба далі буде робити операції на хребцю. Далі нам потрібно ще зробити буде анатомічне більш втручання, поєднати кишківник. Лікарі Мечникова зробили усе, що від них залежить, врятували життя пораненим. За реабілітацію ж мають взятися у госпіталі МВС. Юлія Кочет, Сергій Гончар, новини 11 каналу. Всім привіт! Я авторка сюжету, який ви щойно переглянули, і мене звуть Юлія Кочет. Я завжди знаходжусь у вирі подій. Усе для того, аби ви отримували найактуальнішу, найоб'єктивнішу та найважливішу інформацію з життя міста та області. Підписуйтесь на наш канал у Ютубі, приєднуйтесь до нас і у соціальних мережах – Інстаграмі, у Фейсбуці та у Телеграмі. Будьте з нами, і тоді жодна новина не пройде повз вас.